Телемарті зараз хороші знижки на ігрові, мишки та інші товари для геймерів, навушники, крісла, клавіатури і багато чого іншого. Переходьте за посиланням в описі та в коментарі в закріпленому і обирайте щось для себе. Отже, друзі, всіх вітаю! З вами Hub World News і сьогодні вам розповім найцікавіші новини. Це стосується особливо трейд-ін. Потіште свої екіпажі зі знижками 50%. Спеціальна пропозиція до нового року, китайського року кролику та глобальної мапи «Боги війни». Розпочнемо з найголовнішого. Це обмін техніки за механізмом трейд-ін. Розпочинається з 26 січня і буде відбуватися по 1 лютого до 7 годин ранку за Києвом. Ви зможете обміняти свою непотрібну техніку, розпочинаючи від 6 рівня та до 8 рівня. Ви можете здавати ту техніку та обирати для себе якусь нову з деякою доплатою в золоті. Тобто в середньому, наприклад, ми здаємо там Сомуа або там, це наприклад, або здаємо там Т-44, Альфа Тігр, і нам в середньому потрібно буде доплатити десь 4, а то і 5 тисяч золота. Ви всі запитували, що варто взагалі брати за трейд-ін. За трейд-ін я б на вашому місці взяв би 50 ТП, тому що це буде найоптимальніша машина, на якій буде зручно грати, та має хорошу альфу і непогане пробивання. Також має доволі непогане бронювання корпусу. Так, є деякі нюанси, але 50 ТП це буде найкращою машиною, особливо тяжкою. Також є Шкода 27, це середній танк, який має барабан, але там дуже буде складно вам грати. Але також 8 рівню, та ви можете спокійно на ній фармити. Отже, бажаю вам успіху в обміні вашої непотрібної техніки, та, можливо, якщо ви ще хочете підзбирати золото та не тратити, то, звісно ж, збирайте. Наступна новина – це потіште свої екіпажі та хапайте 50% знижку в золоті та багато іншого цими вихідними. Отже, що у нас тут буде? А тут буде обмін одної одиниці вільного досвіду на 10 одиниць досвіду до екіпажу. Тобто за одну вільного досвіду ви зможете отримати 10 досвіду до екіпажу та прокачати свій екіпаж максимально. Також знижки 50% на розширення казарми, знижки 50% на навчання та перенавчання екіпажу, знижки на скидання умінь екіпажу та знижки на зміну основної спеціальності членів екіпажу в розмірі 25%. Доступна буде з 27 січня по 30 січня, а також у нас є декілька таких невеличких задач, які ви можете виконати та отримувати ще й деякі цікаві плюхи. А що ж у нас буде? Досвідчений екіпаж частина 1. Це подвоєний досвід екіпажу. Вам просто потрібно перемогти і потрапити в топ-10 вашої команди за кількістю чистого досвіду. Також обмеження. Обмеження будуть тільки один раз вам розказані. Тільки у випадкових боях, тільки на техніці від 4 по 10 рівень та до 5 разів на добу. Друга частина – в нагороду ви отримаєте великий ремкомплект та один жетон. Умови завдати 2,5 шкоди впродовж будь-якої кількості боїв. Третя частина – ви отримаєте один автоматичний вогнегасник та один жетон. Передати розвіддані, за якими союзники завдадуть 1000 одиниць шкоди за будь-яку кількість боїв. Четверта частина – в нагороду нам йде одна велика аптечка та жетон. Здобути щонайменше 850 одиниць чистого досвіду за будь-яку кількість боїв. Наступне – пришвидшити навчання екіпажу. Нагороди – 3 особисті резерви по 200% до досвіду екіпажу та вільного досвіду на одну годину. Умови – увійти до гри, заробити 5 жетонів за виконання завдань, досвідчений екіпаж, обмеження один раз на аккаунт. Наступна – це у нас спеціальна пропозиція до нового року за місячним календарем лот номер 4. Продається ЛТ-432. Діє він з 26 січня до 28 січня за Києвом. ЛТ-432 – це радянська ЛТ-8 рівня, яка має доволі непогані також характеристики, та, можливо, вона захоче з'явитись у вас в ангарі, тому що це дуже сильний світлячок, також має трішечки бронювання, може десь піймати рикошет. Ціна цього лоту – 7660 золота. А отже, що в нас у наборі? Це танк ЛТ-432 8 рівня, один слот в гаражі,
100% екіпаж, 6 деколейнін, 6 емблем рік зайця та 6 написів «Сім'я» у зборі. А також, друзі, глобальна карта «Боги війни». Що ж у нас тут взагалі відбувається? Боги війни будуть розпочинатися з 13 лютого, 10 ранку, та будуть продовжуватися по 27 лютого, до 10-ї години за Києвом. В нагороду у нас буде новий 116F3 китайський тяжкий танк, який має гармату барабанну та середню шкоду 530 одиниць та середнє пробивання броні базовим снарядом 266 мм, а от голдовим уже 325 мм. Міцність 2100 та максимальна швидкість вперед 35 км. Що ж у нас стосується по розкиду гармати? 0,42 на 100 метрів – це без обладнання. Перезаряджання гармати – 40 секунд. Має 3 снаряди. Час перезаряджання між пострілами – по 5 секунд. Також на глобальній карті у нас буде така техніка, як 116F3, Карос-45, 121Б, Т-95Е6, Об'єкт-907, ВК-72.01К та М-60. Також призових місць. Скільки ж буде призових місць? Між гравцями, що займуть місце в особистому рейтингу подій, буде розподілено 10 тисяч машин. Плюс 6 тисяч нагородних машин будуть виставлені на аукціон. Як буде діяти тут аукціон? Хто більше поставив, той і переміг. Тобто, хто рано встає, тому Бог дає. Отже, друзі, всього 16 тисяч ми зможемо отримати машин на Євро-кластері. Але європейці ще не знають, як ми любимо забирати машини. Але через те, що в нас проблеми зі світлом, то, можливо, в цьому році буде трішки складно, та машини можна буде отримати за низькими цінами. А також у майстерні ми зможемо отримати преміум техніку 8-го рівня, удосконалене обладнання і дозвіл на участь в аукціоні. Саме це зможете виготовити в майстерні. Що ж у нас буде в майстерні? Це буде 8-й рівень ІС-5, об'єкт 730, він же ж, і ВЗ-111, колишня імба Китаю, яка була в марафоні і доволі непогана, але трішечки його занерфили та став він трішки не дуже добрим. Також буде підвищена снарядостійкість бонова та дозвіл на участь в аукціоні. Все це ви зможете забрати за старими механізмами, тобто компоненти будете збирати та об'єднувати їх для того, щоб отримати танк. Також у нас там будуть такі запчастини, як запчастини, лом, чорний метал. Ну і чим більше ви зібрали, тим більше ви отримаєте. Загалом ми зможемо ще отримати до 3 тисяч бон, до 7 днів преміум аккаунту, до 3 мільйонів кредитів, до 3 жінок-танкістів, до відники 100 тисяч одиниць досвіду, до 10 особистих резервів 50% до бойового досвіду на 1 годину і до 10 особистих резервів 200% досвіду екіпажу і вільного досвіду. Також нові стилі – це Крайт для 121Б та графіт для об'єкту 907. Доволі непогані та цікаві такі стилі. А також кланові нагороди – це нагороди у 8 мільйонів 400 золота, де ви зможете отримати їх за хорошу гру у клані. Отже, хочу подякувати всім за перегляд, до зустрічі в нових відеороликах та бажаю всім тихого та мирного неба.